У проєкті обласного бюджету Волині на соціальні програми для атовців та родин загиблих передбачили 2,5 мільйона гривень. Сьогодні ж вдови та матері загиблих бійців зустрілися із керівництвом області, аби озвучити низку пріоритетів, які вони пропонують включити до обласних програм, котрі стосуються їхньої пільгової категорії. Керівниця обласної філії об'єднання дружин та матерів АТО Катерина Свишт на зустрічі з очільниками області озвучила низку пропозицій щодо підтримки вдів та матерів загиблих учасників АТО. Зокрема, представники громадської організації просять виділяти кожній родині загиблого бійця з обласного бюджету по 50 тисяч гривень щорічно, а кожній дитині, батько якої не повернувся з поля бою або помер від поранень, по 2 прожиткових мінімуми щомісяця. Ми домовилися про зустріч з новим головою облради. Він нам назначив зустріч, ми зібрали збори, зібрали родини загиблих, опрацювали свою програму, рівняючись на Житомирську область, наприклад, бо там зробили таку програму, і ця програма, прислухалися керівництво до цієї програми, діє та програма, допомагають родинам, і ми вирішили, що наша область не найбідніша, що нас не залишать в стороні. Окрім того, жінки просять за можливість, аби їм забезпечили 50% компенсації за енергоносії, матеріальну допомогу на лікування, юридичне сприяння у виготовленні пільгових документів та вирішенні земельних питань. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад поставився з розумінням до пропозицій. Він зазначив, що чимало проблем можна вирішувати на місцях, в межах територіальних громад. Тому керівникам спрямують листи з рекомендаціями. Є ряд питань, які стосуються якраз нашої програми, прийнятої щодо допомоги загинувшим учасникам АТО, родинам, підтримки родин загинувшим АТО бійцям. Дуже багато є змін, які вони пропонують внести. Ми вивчимо зараз ті всі пропозиції, які вони дають, і однозначно по кожному будемо йти. Тобто за кожною, майже за кожною пропозицією це є немалі суми, і чи буде спроможний обласний бюджет, аби закрити це питання, чи ні, ми вже будемо дивитися на протязі року. Під час зустрічі представниць обласної філії цієї організації з головою облради Григорієм Недопадом та спільно з Департаментом соціального захисту ОДА обговорили також і нематеріальні пропозиції, адже досі в обласному центрі Волині не встановлено пам'ятника усім загиблим в зоні АТО бійцям. Також попросили допомогти з приміщенням, де учасниці громадської організації могли б збиратись для спілкування, отримання консультацій та вирішення спільних проблем. Як виявилось, не всі жінки знали телефон екстреної допомоги родинам та учасникам бойових дій 096 845 0450. Тож голова Волинської облради розпорядився підготувати відповідне звернення до усіх голів та старост громад, аби було призначено відповідну контактну особу, яка реагувала б на всі звернення від родин загиблих учасників АТО. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.